Ну и то, что происходило в понедельник на Банковой и во вторник под Верховной Радой, не является ли это репетицией возможных вооруженных бунтов в будущем? Ну, что же это было? Прямо сейчас зададим этот вопрос представителям ведущих политических сил Украины. И напомню, наши правила, они просты, все в равных условиях. У каждого чуть больше 1,5 минут на ответ. Еще 30 секунд мы готовы дать, чтобы поспорить или прокомментировать мнение других участников. Ну и вопрос ко всем один. Напомню, вот последние события, не являются ли они репетицией возможных вооруженных бунтов в будущем? Пан Олег Тягнебок, будь ласка. В цьому протистоянні, в цій війні, яку сьогодні веде Україна проти окупанта-агресора Путіна, цілком може бути ініціація відкриття другого фронту безпосередньо всередині України. Путін, який захланно далі йде на Україну, і далі він зберігає своє бажання організувати тут федеративну державу, заборонити вживання української мови і зробити другу державну російською, заборонити європейську інтеграцію для України, цілком не виключаю, що може через свої відповідні спецструктури підбивати ситуацію зсередини. Хто несе відповідальність за те, що сталося, і чи правда, що там свободівців затримали? Свобода не має жодного відношення до цього інциденту. Те, що відбулося затримання цілої низки людей, які там були, і нібито хтось з затриманих є, як трактувалося Міністерство внутрішніх справ, сином одного з кандидатів-мажоритарників, ну це доволі смішно коментувати, тому що ця людина виявилася неповнолітньою, 16-літньою, значить членом свободи бути не може, а його батько виявився не просто кандидатом-мажоритарником, а він балотується на Житомирщині проти Володимира Литвина. Цілком може бути, що це йде чисто політична гра. Так ось ми вважаємо, що в даному випадку в першу чергу треба навести лад в правоохоронних органах, зробити люстрацію правоохоронних органів силовиків і притягнути до детектора брехні усіх генералів силових структур для того, щоб унеможливити відкриття другого фронту безпосередньо тут в Україні. Дякую. Ірина Геращенко. Є дуже багато зовні зацікавлених сторін для того, щоб показати, що, та подивіться, Україна – це країна, яка не тримає ситуацію не лише на Сході, а й в центрі. Всі втомилися від цього. От подивіться, яка історія. І це жахливо, що перед виборами знаходяться політичні сили і певні там якби люди, які беруть в таких сценаріях участь, підриваючи і працюючи не так проти влади, як проти самої держави України. Я хочу також наголосити, що в цей день, коли оце безумство відбувалося біля Верховної Ради, був надзвичайно важливий день голосування. Не лише президент оголосив про прийняття указу про оголошення надзвичайно важливого нового свята всеукраїнського, Дня українського війська, яким засвідчив повагу величезну всіх громадян України до наших солдатів, які є на передовій. Так само в цей день було прийнято низку надзвичайно важливих антикорупційних законів, ініційованих президентом України. І, можливо, ті безумства, які відбувалися під Радою, так само було намагання зірвати і створення антикорупційного бюро, і прийняття цих законів. Ірина, тобто тому організатор може бути всередині країни? Я переконана, і в нас є підстави це говорити, що в цьому зацікавлені, і це підбурювали зовнішні сили, але які, на жаль, сьогодні знаходять підтримку серед деяких і так званих українських політичних сил. Кремль сьогодні втрачає контроль над майбутньою Верховною Радою і намагається будь-яким чином, от знаєте, утримати контроль над українською політичною ситуацією. І дуже хочу просто подякувати всім тим воїнам, Збройним силам України, представникам Національної гвардії, батальйонів, тим справжнім нашим героям, які засудили насправді всі ці акції і сказали, що це не має жодного відношення до тих людей, які сьогодні вірно служать Україні, які дотримуються присяги і захищають Україну на Сході. Тому що позиція ось цих героїв, які сьогодні виконують свою присягу і свій воїнський обов'язок, і є справжньою. Пан Володимир Яворівський, «Батьківщина». Пане Володимире, ваша думка? Я хочу звернути вашу увагу і глядачів наших на те, що всі ці події насторожує їхня така купність. Події під Верховною Радою провокативні, події під адміністрацією президента, де бійці Національної гвардії вийшли протестувати, під Бахматівкою на Донеччині в цей день потрапляють у засідку українські бійці, десь 112 бійців. І справді я тут підтримую Ірину в тому, що дійсно ми всі чекали саміту
в Мілані, ми чекали якихось, може, і радикальніших розв'язок, і все це сталося у ці дні. Я хочу додати, що опріч зовнішніх впливів, які абсолютно зрозуміло, що були, під Верховною Радою я можу зрозуміти свободу, яка підвела своїх людей, тому що в цей день мав бути поставлений на голосування і, можливо, і прийнятий наше рішення парламентське про те, що потрібно визнати вояків УПА, армію УПА воюючою стороною. Через це, скажімо, присутність свободи мені зрозуміло. Чому там опинився бійці, члени, скажімо, правого сектору, які, правда, кажуть, що вони в той день захищали порядок. Де вони тут захищали порядок, я зрозуміти не можу. Але те, що це було жорстоко, те, що це справді було намагання відкинути Україну після Майдану, такий народ дивовижний, який буквально вийшов захистити свою гідність, але, мовляв, подивіться, у ньому весь час тліють оці жарини протестні. Ну, а взагалі я не можу... Пане Володимире, вибачте, тобто це була картинка для західних і російських ЗМІ? Абсолютно. Це робилося тільки для того. І ці ланцюги, і це все, це було продумано. Ножі, холодна зброя і тому подібне. Це справді думалося про те, яке буде зображення і як світ буде це приймати. Дякую. Анатолій Гриценко, Гражданська позиція. Анатолій Степанович, а ви розумієте тих людей, які вийшли до Верховної Ради? Ви можете їх оправдати? Давайте скажемо прямо. Не треба шукати конспірологію там, де просто треба забезпечити ефективність і довіру. Якщо президент знав, зібрав силовиків, сказав, що очікуються провокації під Верховною Радою, значить провокації по факту бути не повинно. Якщо в країні є силовики, є президент. Це перше. Друге, те, що торкається бунту військових. Це надзвичайна ситуація, це порушення закону. Це неприпустимо, коли солдати виходять з-під контролю. В будь-якій армії це неприпустимо. Це неприпустимо, коли офіцери не можуть впоратися з солдатами, їх зачиняють, ізолюють. Ще більше неприпустимо, коли цілий командувач Нацгвардії неспроможний зупинити своїх підлеглих. Після того, до речі, призначили міністром оборони. Якщо він не може зупинити бунт своїх підлеглих, як він буде зупиняти чужу армію? Те, що йому зараз треба робити за посадою. Є над чим задуматися президенту Верховного командуючи забезпечити ефективність силових структур. Пане Анатолій, вибачте, а цей бунт розіграли для того, щоб продемонструвати, що Полторак неспроможний? Це... Зовнішні впливи будуть завжди. Нам треба мінімізувати свої слабкості і зміцнити те, що є сильним. Треба слухати і чути людей. Для того треба владі говорити відповідально і не в режимі «стой там, іди сюди». Якщо це війна, то тоді протидія війні. Якщо це перемир'я, значить перемир'я. А то перемир'я, потім знову воювати. Знову перемир'я, знову воювати. Третє перемир'я, далі знову воювати. Треба логіка. Армійська система працює за принципом єдиноначальне і безумовного виконання наказу. Крім тих, які завідомо злочинні. Тому треба забезпечити логіку в прийнятті рішень, зрозуміло. Тоді буде довіра і не буде військових бунтів. Наскільки мені відомо, Анатолію Степановичу пропонувалося так само доєднатися до влади для того, щоб не лише критикою своєю і такими критичними зауваженнями, що все не так, а справами доєднатися до того, щоб в тому числі і реформувати Збройні Сили України. На жаль, Анатолій Степанович обрав все-таки шлях іти в політику, і це його вибір. Але дуже важливо відзначити наступне, що президент України, по-перше, щотижня має зустрічі з військовими, щотижня вислуховує з перших вуст їх проблеми для того, щоб бути відкритими до діалогу, про який сьогодні говорять. І так само дійсно були попереджені і силовики про ті провокації, які готуються, і змогли локалізувати більш сильніші провокації. Знаєте, вже дісталася брехня президентської команди, коли Луценко розказує, що мені пропонували очолити АТО, керувати військами і так далі. Я займаю ту позицію, яку займаю, народного депутата, голови партії. Мене запитали, як треба діяти, я сказав. Якби обрали не Порошенка, брали мене, і я бачив, що була провокація, вона готувалася, значить її не було по факту. Військового бунту не було б. А ті офіцери, які дозволяють солдатам вийти з-під контролю, вони б не були офіцерами. Оце моя позиція. Дякую. У нас є пан Олег і пан Володимир. У вас є ще по 30 секунд для коментарів, якщо хочете. Я абсолютно погоджуюся з тою тезою, що будь-яку провокацію можна унеможливити профілактичними діями.
Якщо говорити про ці події, які були біля Верховної Ради, то Всеукраїнське об'єднання «Свобода», як завжди, протягом 15 років проводило мирну акцію «Марш УПА» і пікетування українського парламенту. І 3 години ми там проводили акцію, до того часу, поки не прийшли провокатори. Але ще раз хотів би наголосити, попередньо було в інтернеті розмножено позицію про те, що треба робити провокацію певним окремим групам провокаторів. І правоохоронні органи, яких сьогодні треба дуже серйозно реформувати, вони не прореагували, на превеликий жаль, на цю провокацію. Пане Володимир, ваш коментар до того, що колеги говорили. Я хотів би сказати про те, що в нас є інформація, що затримано десь біля 50 осіб, 17 біля Верховної Ради, 17 правопрацівників силових структур наших там поранено. Треба, щоб влада дала відповідь, хто там був, щоб ми не ворожили на кавовій оцій гущі. І друге, щоб ми хотіли почути, як могла оця група жінок проникнути на територію військової частини в Національну гвардії, які нібито спровокували оцих гвардійців. Треба дати відповіді владі, і все стане на свої місця. Дякую. Далі Олег Ляшко, Радикальная партия. Олег, ну, в социальных сетях много писали о руке Москвы, мол, российские спецслужбы все это организовали. Вы согласны? На мою думку, ті події, які відбувалися на Банковій і біля адміністрації президента, і біля Верховної Ради, це відповідальність за ці події в першу чергу несе влада, зокрема силові структури, які, по-перше, не змогли передбачити розвиток подій, а по-друге, демонструють свою непрофесійність. Коли рядові бійці Національної гвардії виходять на мітинги, то, як мінімум, командуючий Національної гвардії має бути звільнений з посади разом з міністром внутрішніх справ, у структурі якої перебуває Національна гвардія. Що стосується акції протесту біля Верховної Ради. Цілком зрозуміло, що там були різні групи людей, і ті групи, яких влада довела, зокрема, я знаю, там були ті, хто вимагав звільнення політв'язнів, інші категорії громадян, але зрозуміло, що там, де багато людей, багато провокацій. І тому завдання влади – діяти так, щоб люди не виходили до парламенту із протестами. Бо коли не працює закон, коли не працюють суди, коли немає справедливого судочинства, прокуратури, коли мінти продажні, то тоді люди виходять до парламенту, тоді люди запалюють шини, тоді люди збирають майдани. Тобто це насправді нагадування і президенту, і Верховній Раді, що влада не може відриватися від людей. Що після Майдану народ змінився. І що якщо влада не чує людей, тоді люди прийдуть до влади і винесуть її на вилах, або на смітник, або гірше того ще далі. Тому влада має мінятися. Якщо вона не хоче, щоб не було бунтів, якщо вона не хоче, щоб не палили шини, щоб не збирали майдани, влада повинна бути прозора, підзвітна і підконтрольна. Тому люди й обурюються, що вони не бачать реальних змін після Майдану. Вони бачать курс гривні по 15 гривень за долар, вони бачать літр бензина по 18 гривень за літр, вони бачать у тридорога дорожчі таблетки, втричі збільшені платежі за комуналку, за газ, за воду. Оце вони бачать. І водночас вони бачать владу, яка безнадійно далека від народу. Тому люди й протестують. Олександр Вілкул, опозиційний блок. Як ви вважаєте? Правда такова, что всплеск неконтролируемого насилия сейчас проходит по всей стране, просто в новости попадает только то, что происходит в Киеве. Особенно тяжело сейчас в промышленных регионах, вдали от видеокамер, там, где людей избивают, запугивают и физически, и морально. Действующая власть, кроме того, что довела до краха в экономике, привела к тому, что у людей огромное количество незарегистрированного оружия сегодня на руках. И действующее правительство просто себе не отдает отчет, что во многих местах люди просто боятся за свою жизнь и боятся детей сегодня уже выпускать на улицу. Если не остановить эту власть, то кровавые бунты могут быть по всей стране. Страшно представить, что такое может быть в 21 веке. Год назад такое еще представить никто не мог в страшном сне, что Украина докатится до разрухи, до полного тотального обнищания. Оппозиционный блок и идет на выборы для того, чтобы вернуть стране мир и стабильность. И сегодня власть нас боится, потому что оппозиционный блок имеет четкий план действий, а не просто, скажем, лозунги о войне. И ситуация даже не в физическом насилии. И обнищание, обесценивание пенсии, закрытие предприятий, потеря рабочих мест. И, конечно, такие вооруженные бунты – это все звенья одной цепи, издевательства над своим народом. То есть вы ожидаете повторения таких событий?
Если не остановить эту власть, конечно, кровавые бунты могут быть где угодно в Украине. И что, влада организовывала эти бунты? Власть не контролирует абсолютно ситуацию и недооценивает ту проблему, которую сама создала, поощряя радикалов и экстремистов. Спасибо. Давайте на этом вот как раз закончим. Как видите, мнения у наших гостей разные, иногда даже диаметрально противоположные, но тем не менее, думаю, что благодаря этому разговору все-таки мы с вами смогли для себя прояснить, что же происходило на этой неделе у администрации президента и у Верховной Рады.